Сумська обласна клінічна лікарня відкрила оновлену реєстратуру в поліклініці на Ковпака. Вже на перший погляд зміни очевидні – стильно, сучасно, затишно. А ще надзвичайно технологічно. Директор клініки Володимир Горох говорить, коли планували реконструкцію, ставили перед собою ключові завдання – якість і доступність амбулаторної консультативної допомоги для хворих. Чи догодили – тепер слово за пацієнтами. Все чудово, все дуже гарно. Мені дуже сподобалось. Затишніше, да, комфортніше, ну, як кажуть миті. Після того, як були і зараз, краще стало. Красиво і новітні технології треба проводжувати наше життя. Власна лікарня зараз знаходиться на дуже високому рівні. Вділяють дуже багато внимання пацієнтам. Дуже комфортно, тепло, зручно. І дуже-дуже високий рівень лікарні. А за схвальними відгуками людей стоїть величезна кількамісячна робота. Онлайн-зв'язок, телефонія, табло нагадування, сповіщення, інформування. І не тільки. Перш за все, 4 віконця, навіть 5. При робочі місця, обладнані комп'ютерами, обладнані і можливість із кожним кабінетом. Ми підіймемося, де приймають наші фахівці. IP-зв'язок, зворотній зв'язок. Друге. Це, ви бачите, кожний кабінет, і це можливості, табло електронного, яке міняється в необхідності буквально на протязі хвилини. І саме головне, для чого ось оце табло на прийомі першої у черзі, другої у черзі, все це номера талончиків до фахівців. Це для того, щоб не було, не скопичувалось, як правило, в черзі стоять біля кабінету скучення велике, емоції, десь плюс по категоріям, йде певні навіть сварки і так далі, і так далі. Ну, це спричиняло дійсно дискомфорт. Куточок очікування з телевізором – теж великий плюс. Зручно і комфортно. І покличуть на прийом у будь-якому випадку. Якщо немає хворого, і сестричка навіть виходить, нема біля кабінету, тоді миттєво інформаційний відділ, куточок оголошує. Там пацієнт під номером 23, вас чекають в кабінеті у лікаря-невролога. Припустимо, в залежності від з якого кабінету. На всіх поверхах немає скопичення людей. Біля кабінетів – нагадування. Запрошуємо або не заходити, чи навіть повітряна тривога і всім в укриття. Записатися на прийом в обласну поліклініку – є декілька варіантів. Через інтернет, прийти особисто або телефоном. Тобто все зроблено для того, щоб пацієнт чувствував себе комфортно, щоб він не хвилювався, а думав лише за свій стан здоров'я. Депутати Сумської обласної ради говорять, триматися під час війни дуже складно, а рухатись вперед – тим більше. Ви бачите самі, як будівельник, я прийшов, звісно, тут зроблена колосальна робота, і, собственно, дизайн зроблений, і самі розробили. Результат класний, класний, заклад класний, приймальна, я думаю, реєстратура, ну що тут можна сказати, молодці. Сьогодні це настояща революція по сравнению з тим, що було вчора. Вот эта Європа, вона і є. І це благодаря энтузиазму, благодаря професіоналізму, благодаря опыту руководителю Володимиру Васильовичу Гороху і його колективу. Нам за него гордо, и мы гордимся, и, конечно, мы будем всячески помогать, поддерживать. Мы мусимо рахуватися с викликами сьогодення. Це и реабілітація військових, цивільних, і ви знаєте, це перші кроки, ви бачите, для того, щоб після перемоги наші мешканці отримали якісні і зручні послуги. Багато планів у обласної клініки і проєктів, а непокоїть ось така історія. Річ у тім, що в Сумській області нема де людині навчитись ходити на протез. І це треба виправити, заявляє директор обласної клініки Володимир Корох. Сьогодні в Тернополі є велике виробництво, є філія німецької компанії по виготовленню протезів нижніх кінцівок, ортезів, це для ортопедії, там пластинки і так далі, і так далі. Мова йде про що? Що сьогодні ті, хто потребують протезування, це, перш за все скажу, це безкоштовно. Ті, вони є інвалідами певної третьої чи другої групи, і їм через управління соціального захисту їм назначають, припустимо, протез. А тоді далі йде процес. Протез треба підібрати. Тому в даному випадку –
ось ми тут, де реєстратура, власним коштом колеги ремонтують, роблять дві палати. І це будуть палати реабілітаційного відділення. І хлопці воїни, і дівчата. І ті, кому буде потрібно протезування, його вони лягають сюди, підбирають, роблять, вони отримують безкоштовно. І вчать ходити, вчать обслуговувати протез. Відтак, за пару місяців в обласній поліклініці прийматимуть людей з потребою повертатися до звичайного життя.